На Хмельниччині триває посів цукрових буряків. Цьогоріч їхню площу планують збільшити на 5 тисяч гектарів. Поховали через 10 місяців із військовослужбовцем села Радівці на Хмельниччині, який загинув у червні минулого року в Бахмуті, і тіло якого дотепер лежало в морзі, попрощались у Львові. Для військових та їхніх родин відділення фізичного та ментального здоров'я презентували у рекреаційному центрі «Берег надії». Підсумовуємо головні події останніх 7 днів у тижні «Хмельницький». Цукрових буряків на 5 тисяч гектарів більше планують цьогоріч посіяти аграрії Хмельниччини, розповіла начальниця відділу управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. Розпочали сівбу минулого тижня. Завершити планують через тиждень. Як відбувається посів цієї культури та чи вигідно збільшувати її площі, дізнавались цього тижня наші кореспонденти. Перше цьогоріч висіває цукрові буряки. Дослідне господарство у Самчиках, розповідає його директор Владислав Таїнчук. За його словами, вирішили це робити, бо прибутково, а також є поряд цукровий завод. Є домовленість, наш цукровий завод буде його переробляти, забере його. Запланував я засіяти 15% від земельного банку господарства. У нас десь налічується 1150 гектарів. Ми в цьому році засіваємо 200 гектарів. Перед висівкою працівники підприємства завантажують контейнери трактора насінням, розповідає водій Анатолій Козак. Колега засипає міндобриво, а я засипаю цукровий буряк. Це ми засипаємо в банку по 1 кілограму. Щоб засіяти 200 гектарів, потрібно 300 кілограмів насіння, розповідає головний агроном Віталій Томашек. Він перевіряє якість посіву. Воно оброблене інсектицидним і фудицидним захистом. Оболочкою воно оброблене, ось досі бачите, знаходиться на глибині 2 сантиметри. Цукрових буряків на 5 тисяч гектарів більше планують цьогоріч посіяти аграрії Хмельниччини. Про це розповіла начальниця відділу управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. Минулоріч було 30 тисяч гектарів. За її словами, на початку повномасштабної війни площа цієї культури була на третину меншою. Вплинуло те, що в минулому році дозволили продавати цукор на експорт. І тому одразу вирощування цукрових буряків стало вигідним. В нашій області збереглося 5 працюючих цукрових заводів переробних. Це найбільша кількість по Україні. Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що сьогодні є перспективним виробництво цукру. Останні тенденції показують про зростання вартості цукру на світових ринках. Тому це важливо і це добре для українських виробників. Крім того, в зв'язку з зеленим переходом Європа орієнтується дуже сильно на використання відновлюваних видів енергоресурсів, а до таких видів відноситься і етанол, і біодізель. Біоетанол можна робити із буряка. Ванда Сердюк говорить, минулоріч на Хмельниччині зібрали 2 мільйони тонн цукрових буряків. Цукристість була досить велика, і по статистичних даних було вироблено десь в межах 175-180 тисяч тонн цукру. При потребі мешканців області та переміщених осіб – 90 тисяч тонн. За словами Анатолія Ткачука, на перспективу виробництва цукру в Україні впливатиме і його вартість на світовому ринку. Та сіють на Хмельниччині не тільки цукрові буряки. Зараз, за словами Ванди Сердюк, в області відбувається сівба ранніх зернових культур – ячменю, пшениці, вівса та гороху. Планують завершити до кінця тижня. Далі аграрії розпочнуть сіяти соняшник та кукурудзу. Всього планується посіяти десь 850-880 тисяч гектарів ярих культур, це всіх ярих культур, і з врахуванням і кормових культур, картоплі, овочі в такому плані. Щодо обсягів сівби, вони, в принципі, не будуть дуже відрізнятися від торішніх. Як завжди, першість по обсягах сівби тримають такі технічні культури, як соняшник, соя, зернова кукурудза, ріпак, і озима пшениця. Це, за словами Ванди Сердюк, основні культури, на які покладають надії агроформування. Також в управлінні агропромислового комплексу сподіваються, що зросте обсяг виробництва овочевих культур.
Адже з початком військових дій і в нас зменшили, Південь не може нам поставляти овочеві культури. Це насамперед це такі культури, як цибуля, помідори, перець, інші овочеві культури. Тому ми повинні орієнтуватися на тому, що нам необхідно вчитися ці культури вирощувати в нас. Тим більше, що погодні умови останнім часом, в принципі, дозволяють це зробити. Загалом, каже Ванда Сердюк, на Хмельниччині планують посіяти 200 тисяч озимої пшениці, 200 тисяч кукурудзи. Також в межах 200 тисяч мають посіяти сої, 170 тисяч гектарів соняшника, 90 озимого ріпаку. Військовослужбовця Сергія Зелінського села Радівці на Хмельниччині, який загинув в червні минулого року в Бахмуті і тіло якого дотепер лежало в морзі, поховали в Львові, розповіла його мати Наталія Зелінська. За її словами, весь цей час тривала судова тяганина між нею та її невісткою стосовно того, хто має першочергове право ховати сина та чоловіка. Я боролася, судилася, всіма силами хотіла поховати дитину там, де він виріс, там, де мав багато друзів. Але дякувати його односельцям, всі приїхали його привезти. Знаю Сергія років 15 вже. Завжди разом дружили, разом відпочивали, разом працювали. Всі знали Сергія, всі хороші думки були про нього. Звичайно, багато. Село невелике. Наталія Зелінська каже, всі ці місяці тіло сина лежало в морзі, бо в судах різних інстанцій вирішували, хто має право ховати бійця – мати чи невістка. Ухвала останнього суду була на користь вдови Ксенії, яка вирішила поховати чоловіка в Львові, де, за словами Наталії, невістка не мешкає. Чому Ксенія так вирішила, з'ясувати не вдалося. Жінка відмовилася спілкуватися з кореспондентами Суспільного. Мати каже, її син познайомився з Ксенією по інтернету в березні 23-го року, коли лікувався в львівському шпиталі після поранення, а за 6 днів без повідомлень рідним побрався з Ксенією. Наталія Зелінська каже, після одруження син поїхав на передову і в червні загинув у Бахмуті. Наталія розповідає, зібрала теку документів, щоб забрати тіло свого сина з моргу та поховати на Хмельниччині. Але невістка теж вимагала віддати їй тіло чоловіка. Я не вирішую. Якщо люди не можуть помиритися, не можуть вирішити, нехай це вирішить суд. Я не проти. Хмельницький юрист Руслан Малий каже, вперше в своїй практиці стикнувся з таким спірним питанням. Закон не оперує тим, хто черговість, хто ближчий родич, а загалом тільки родичі. Є така негласна приюдиція, що дружина є ближчим родичем вже, ніж батьки. Наталія Зелінська каже, Сергій загинув в 21 рік і був найстаршим із її 5 дітей. Відділення фізичного та ментального здоров'я для військових та їхніх родин презентували у рекреаційному центрі «Берег Надії». Розраховане воно на 30 ліжок. Перший заїзд заплановано на 19 квітня. Кожен бажаючий до нас звернутися пише заяву на ім'я начальника управління соціального захисту, на даний час Воронецького Славнея Ільковича. І ми оформляємо повністю документи всі, пакет документів, запрошуємо наших клієнтів до нас на відпочинок. Всі, хто проживають на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади, на даний час мають право безкоштовно отримати наші послуги після рішення вищестоячого нашого органу управління соціального захисту. Ми працюємо в форматі сім'ї, розуміючи про те, що саме сім'я є основою усього. Робота проводиться як психологічної реабілітації, фізичної реабілітації, так і рекреації, тобто оздоровлення на лоні природи. Терміни перебування будуть залежати від тих потреб, які необхідно відповідно кожному учаснику процесу. В залежності від індивідуального плану реабілітації кожного з них, це буде від 14 днів до 21 в одному, скажімо, в одному заїзді. Приміщення повністю відремонтували, придбали сучасне медичне обладнання, обладнання для фізичного та психологічної реабілітації. У відділенні є соляна кімната, масажні кабінети, зали для різних видів реабілітації. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. До зустрічі!